we have a new sense of urgency in more areas that we want to support and cooperate with Ukraine. Посольство Сполучених Штатів завжди намагалося підтримати Україну в тих питаннях або галузях, в яких ми можемо. І от за останні часи, коли ситуація, настільки буремні, скажімо, події відбуваються, ми так само намагаємося підтримати саме ці напрямки, які ми вважаємо зараз дуже нагальні, дуже потрібні для України. One of the best parts of my job is when we have the opportunity to bring an American expert or performer or artist or someone who can help bring something from America's experience, share it with our Ukrainian colleagues, and that inevitably results in some improved exchange and improvements for Ukraine's future and also America. Були якісь нові програми, будь-то програми обміну або нові проекти, які би допомогли Україні, скажімо, в ці часи. And we're supportive of the idea that museums and other cultural institutions play an important role in Ukraine's development and national identity. І ми розуміємо, що музеї і заходи, культурні заходи відіграють дуже велику роль у зміцненні або у створенні національної ідентичності України. І цей захід, ми сподіваємося, так само буде внесок в цей процес. Which supports the larger goal, which the U.S. Stands with Ukraine on, of supporting a united Ukraine. І, безумовно, що цей захід підтримує або є таким головним, наша головна мета – це об'єднати Україну. So I want to give you more time with our visiting expert Elейн Ґуріан, and I'm afraid I'll have to leave quickly because we're still doing other important projects back at the American Embassy. Я хотів би передати зараз слово і дати вам нагоду більше часу поспілкуватися з нашим гостем, з пані Елейн Ґуріан. А я, на жаль, мушу покинути цей захід, бо є ще інші важливі справи в посольстві, які так само працюють над цьому напрямку. So please enjoy the program and best of luck. Thank you very much. Всього найкращого. Сподіваюся, вам програма буде допомагати. Наша така початкова ідея була зробити інтерактивний семінар. В рамках нашого проєкту «Актуальний музей», підтриманий проєктом «Динамічний музей» фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Це така навчальна програма. Я бачу багато знайомих облич, є нові обличчя, сайт Музею Івана Гончара, там є окрема платформа, де «Актуальний музей». Тобто всі наші заходи навчальної програми, а це серія лекцій, серія одноденних тренінгів і серія двохденних семінарів. Все це ми записуємо. Ці матеріали роздаткові, презентації розміщуються і доступні для безкоштовного доступу на нашому сайті. Отже, напевно, того семінару, який планувався відразу з пані Елейн, у нас сьогодні вже не вийде, бо багато людей, і, чесно скажу, складно нам було відмовляти. Бо ми вважаємо, що якщо нам складно було сюди привезти Елейн, але якщо вона вже тут, то максимальний доступ до людей. Але, думаю, ви тоді вибачайте трошки тісняву і, можливо, певний час на передислокацію. Бо інтерактивний семінар – це маленька група, 25 чоловік, яка рухається, яка працює в групах. Ми спробуємо це зробити сьогодні, але якщо якісь будуть такі складні моменти організаційні, то вже вибачайте. Отже, Елейн Ґуріан, фахівець, напевно, всі бачили прес-реліз, так? Фахівець, музейний експерт, тренер, професійний лектор, викладає музеологію на багатьох закладах вищих не лише Сполучених Штатів, а й Європи, і світу. Брала участь у багатьох проєктів, член і колишній керівник, секретар Смітсонівського інституту, в керівництві була Американської асоціації музеїв, Американського комітету ІКОМ, була віце-президентом Американського комітету ІКОМ, була заступником багатьох музеїв, заступником директора, зокрема музей Голокосту, музей американських індіанців, 16 років заступник директора директор виставкового центру Бостонського дитячого музею. Величезний досвід, про це ми говорили сьогодні зранку у Елейн. І, як вона говорила раніше, я просто, може, повторю, можливо, вона це не скаже, її місія не про контент, її місія допомагати великим музеям запрацювати.
Тобто вона бачить певні проблеми, вона говоритиме швидше, вона говорила, що вона не розуміється на обліку, на класичних функціях, функціях музею, але вона фахівець запустити музей, щоб він працював, щоб був відкритий для відвідувачів. Отже, тема нашого семінару – це цивілізуючий музей. Початкова назва була трошки інакша, вона така, начебто, розширяючи палітру, але оскільки Елейн є автором от такої книжки, яка стала в Сполучених Штатах бестселером «Цивілізуючий музей», це збірник її статей, виступів, то ми теж назвали «Цивілізуючий музей», але основна тема – це експозиційні стратегії та пошук експозиційних стратегій, які спрямовані передусім не на дизайн, не на концепцію, а на відвідувачів. Отже, ми щиро вдячні, що Елейн Ґуріан, вона з Арлінгтону, Сполучені Штати, це штат Вірджинія, прибула до нас, і у нас запланована, перед вами була зустріч з директорами, зараз дводенний семінар, потім у нас буде фахова дискусія така в Міністерстві культури, і в п'ятницю, в суботу, Елейн матиме лекцію в Одесі, в музеї Бліщунова. Отже, я бажаю всім, все залежить від нашої, ще кілька технічних питань, все залежить від нашої організованості, нас багато, це не просто. Ми запланували, сьогодні почалося пізніше, але у нас буде невеличка перерва на обід. Ми запланували 40 хвилин, можливо, півгодини. Є можливість пообідати тут швиденько, але, мабуть, не варто ходити шукати десь. У нас буде чай, кава. І Елейн дуже наполягає, щоб ми все-таки дотримувалися часу. Та от буде, ми сказали, що там, можливо, не по нашому розкладу, але якщо в 10 хвилин, то в 10 збираємося і працюємо. Отже, плідної роботи всім нам. Зараз будемо слухати переклад, а тому беремо навушники. Я зачекаю. Готові? Добре. Скільки з вас от були тут останню годину, слухали нас? Ви тут були, так, останню годину? Я просто хочу всім повідомити, про що йшла мова. Знову таки, я Елейн Ґуріан. Дякую, Ігоре. І вдячні посольству США. Дякуємо Україні за запрошення. Я не зрозуміла, що він сказав. У мене апарат слуховий 2 в обох вухах, то не можу слухати переклад, але через навушники не можу їх надягати. Але ще хочу сказати, ось моя електронна пошта є Ґуріан @ghurian.com. Пишіть мені, це мій веб-сайт www.ghurian.com. Що не дивує, там і мої онуки, фотографії виставлені на цьому сайті. Але також там можна прочитати всі мої твори, мої презентації в PowerPoint, всі мої твори, роботи. Всі там у мене виставлені. Будь ласка, якщо стануть вам у нагоді, читайте. Читайте і використовуйте, і застосовуйте. Не знаю, чи він розповідав про мене, моє походження. Я народилася в Америці, єврейка. Батьки прибули з Німеччини до США в 20-х роках ХХ століття. І це, власне, мої дідусь і бабуся, мій обожнюваний дідусь, він з Любліна. Тобто у мене 1/8 частина української крові. Але я вже розповідала, тут в Америці є єврейська кухня, насправді вона українська. Вчора ввечері ми до українського ресторану ходили, де ми їли кашу, борщ, це українські страви.
А це, до речі, наша святкова їжа ми готуємо. То я вчора, як ніби свято для мене було. Я така вдячна за цю смакоту. Яка дала мені відчуття таке дуже домашнє. Ще маю поділитися з вами, розповісти про свою філософію і план нашої роботи на 2 дні. Але спершу хочу, щоб ви про себе розповіли. Не те, щоб це було інтерв'ю, але будемо знайомитися ми з вами все рівно. Найважливіший контекст нашої роботи тут – це ви. І перерва більш важлива, ніж я. Отже, під час перерви знайомтеся з людьми, розмовляйте з ними, бо це найкращий спосіб вибудовувати стосунки. І якщо вже з кимось познайомилися, повертайтеся сюди до аудиторії, сідайте з кимось іншим. Ви – це плечо один одного, а я просто гість. Я працюю у цій сфері протягом 45 років. От зараз математично обрахуйте, скільки мені років. А мені 76. Я заступником директором була все своє трудове життя. Заступником директором і директором була, але я професійний заступник, фаховий заступник директора. Це не мій фах, директорство. Мені просто подобається заступник директора. Це ж той, хто відповідає за роботу установи. Я вважаю, що кожне рішення, і це вже чули від мене аудиторія протягом першої години, кожне ваше рішення для організації роботи закладу – це філософія. Інколи я кажу, покажете мені свій бюджет, і я скажу, чи з філософією відповідає вашому бюджету за 5 секунд. І якщо ви не вкладаєте сенс у кожне слово, то вони не збіжаться у вас. Дуже важливо, як зустрічаєте ви відвідувачів, як ви навчили своїх працівників зустрічати відвідувачів. І всі ваші рішення мають величезне значення. Я вже казала сьогодні вранці, якщо ви любите і людей, і своїх працівників, то всі вам пробачать все. Але якщо вас жорсткі правила цікавлять, то ніхто вам нічого не пробачить. Величезна зміна у житті музею у всьому світі з середини приблизно ХХ століття, 50-х років, це додати людей до рівняння, до співвідношення з музеєм. Все ми збираємо, ми зберігаємо, ми вчимо людей про предмети. Предмети були нашими задачами. А зараз ми маємо пов'язати людей з предметами. І це важливе завдання. Наш план роботи на наступні 2 дні. Ми будемо говорити про те, як змусити музеї працювати для людей і для тих об'єктів, які в них зберігаються. Оце мене цікавить, ця частина. От коли люди кивають, то я так розумію це, що ви розумієте, про що йдеться. То якщо ви будете кивати частіше, то це дуже допоможе мені. Бо інакшим чином, звідкіля ж я дізнаюся, що ми чуємо одного. А ви володієте англійською, так? Розмовляєте. І ви володієте? Я вже знаю, бачите, хто розуміє без навушників, хто розуміє англійську. Вам не треба кивати, але якщо будете, це теж буде добре. А, ось так ви розумієте, так, добре.
нам треба веселіше працювати, ми будемо організувати нашу роботу. Ігор питався, скільки тобі треба людей? Я кажу йому, на 30 організувати це буде добре, але це найдивніше 30 людей, які я бачила. Тут 65, нам треба буде думати, як організуватися, але ви допоможете. І дякувати йому маємо. Він хотів, щоб всім було цікаво, тож дозвольте подякувати вам всім за те, що прийшли. Будемо говорити ми з вами про стратегії, які вітають людей. Але до цього покажу 2 слайди, ті, що показували сьогодні вранці, щоб всі знали, про що йдеться. Я виходжу з тої позиції, що ваш намір не прив'язаний до того, яка колекція у вас зберігається. Ви можете вирішувати, як музей має реагувати на людей, незалежно від того, який це музей. Ви можете змінювати ці ситуації. І зараз я виступлю перед вами з промовою такою. Я працюю в усьому світі на державні установи, які будують музеї, змінюють музеї. Всі в напрямку до людей. Я взагалі не працюю з наповненням, зі змістом, де знаю про ваш зміст, крім того, що я бачу, але не працюю зі змістом. Я даю можливість людям отримати музеї, які вони хочуть, шляхом запровадження системи, яка забезпечує функціонування таких музеїв. Отже, я як механік-інженер. Тобто я не працюю з автомобілем, але працюю з тим, щоб він їздив. Я пишу багато про те, як повернутися обличчям до людей. І моя нова книга «Музей» я написала, присвятила матері. В 24-му році приїхала матуся до Америки, не ходили до музеїв. Вона навіть не володіла англійською, знала, що музеї не для неї вважала. Але для мене представляє мою пожиттєву роботу. Я працювала над тим, як зробити такий музей, щоб моя матуся захотіла піти до нього, відвідати. Вона вже померла, матуся, на жаль. Але я хочу, щоб всі інші ходили до музею, які вони хочуть бачити. Музей – це те місце, де знаходяться речі, які належать всім нас. Якщо це не так, то цей музей не буде працювати для всіх нас. Але чому він не буде працювати? Тому що ми не відчуваємо наше відношення до них. А є різні рівні забезпечення такого відношення, які посилають сигнал людям, що заходьте, мовляв, до нас, починаючи з входу. І якщо ви хочете лише відвідувачів певної категорії, то і вони такі і прийдуть до вас. Якщо ви хочете, щоб всі ходили, то треба змінювати свою роботу, свій підхід до роботи. І я знаю, що не до всіх музеїв ходять всі. Мабуть, багато хто з вас вже працює саме з такою методикою. Ця країна, це місто реагує на Майдан. Уже навіть в музеях, уже є предмети музеїв з Майдану. Це найшвидша реакція, що я бачила. Я поїду з України і буду розповідати про Україну як зразок своєчасності і уможливлення для людей бачити сучасну інформацію музею. Це все, мабуть, вам відомо. І сьогодні, якщо ви вийдете з нашої зустрічі з такою думкою, що все це я знав, то я буду вважати, що наша зустріч була успішною, бо ви відчуватимете нову силу. І якщо навіть ви підійдете до вашого директора, він запитає, про що йшла мова, ви скажете,
Це все ми вже робимо, це відмінно. Я спілкуюся з вами словами, які я хочу, щоб ви вживали, але не хочу, щоб ви казали. Хочу тобі ось що повідомити, ось що сказати. Не треба так, треба спілкуватися з людьми і, можливо, ми в цьому напрямку всі будемо йти. Отже, 5 різних намірів є у музеїв. Ігор все це переклав, і ви зможете потім отримати всі слайди українською мовою. Отже, ми говорили з вами про предметоцентричні музеї, наративні музеї, ось воно. Предметоцентричні, наративні, орієнтовані на клієнта, сфокусовані на спільноті, є національні або ж державні. Предметоцентричні музеї – це традиційні музеї, де просто експонати з табличками і це і все. Ну, інколи додаючи якісь картинки тощо. Ці предметоцентричні музеї непогано працюють, і ми саме в такому з вами перебуваємо. Але такі музеї для людей, які вже дещо знають. І таблички можуть прочитати лише ті, хто володіє цією мовою і володіє термінологією. А якщо хтось мови не розуміє, або кому якісь слова незрозумілі, отримує сигнал про те, що на нього тут не чекали. Бо є два рівні того, що відбувається. Перше – це розуміння завдяки тому, що вам дали знаряддя розуміння, а друге – ви на мене тут чекали, і тому я до вас прийшов. І якщо ви на мене тут не чекали, то якщо ви на мене справді чекали, то напишіть це такою мовою, яка мені зрозуміла. І ось такого роду сигнали йдуть керівництву музеїв від відвідувачів. Хтось когось зустрічає біля дверей, вітає, це дуже добре, приємно, коли тебе вітують. А якщо це раптом секюріті, який починає ходити по п'ятах зі мною, це мені вже не так подобається. Тобто ось такі різні шари сигналів щодо того, на кого чекають у музеї. А тепер покажіть, будь ласка, підсумки наші. Ось почитайте, що тут написано. Ось, власне, я про все це цілу годину розповідав. Якщо ви це прочитали, то, я думаю, ви зрозуміли, про що у нас йшлося раніше, і тепер ми можемо на новий матеріал перейти. Все це сенс має, правда? Зараз будуть картинки. Тут йдеться про те, як один маленький і невідомий музейчик зміг робити все. Я сама робила ці фотографії, коли була у цьому музеї 5 років тому. І вирішила після того показувати ці картинки усім і повсюди. Якщо у них вийшло, то і у вас вийде. Ось інформація про цей музей, невеличкий музей у штаті Меріленд, на березі моря. У цій місцині скельні породи, о які розбиваються хвилі, багато піску і стирчать зуби каменевої породи часів палеоліту.
дуже там цікаво і красиво. Ось так. Влітку дуже багато туди приїжджає туристів, взимку там немає нікого, окрім школярів, і неподалік військові бази ходять туристи у формі. Фотографії не ахті, як ви можете побачити. Але що вони зробили? Як людям, які взагалі там уперше опинилися, дізнатися про те, що там на них чекає? Є орієнтаційний курс невеличкий для тих, хто прийшов. Подумайте, чи є у вас таке? Чи може людина, котра прийшла вперше, зорієнтуватись? Куратори інколи думають, що ті, хто прийшли до музею, і так все вже знають. Ні, це не так. Тому кілька слайдів у мене присвячені орієнтації. Все це дуже просто і дуже дешево. Ось це така карта або ж мапа інтерактивна. Інша карта з трошечки іншою інформацією. Тут на неї накладений звуковий запис, тут історичні дані озвучуються. Застосували всі технічні засоби, багато грошей не витрачаючи. Двоє можуть сісти, можна це назвати театром, хоча лише для двох. А далі про все розповідається в часовій проекції, в послідовності. Що таке епоха палеоліту і коли вона була. Діти, яким менше 12, взагалі ділять час на 3 частини. Сьогодні, вчора і колись давно. А ось колись давно це там вже і динозаври, і королі, і всі вони жили дали колись дуже давно і всі одночасно. Так сприймає час дитина. І тому треба показати все у часі, показати все покроково і зазирнути в історичну далечінь, щоб люди зрозуміли, коли саме щось було. Ще одна карта, вже у 3 вимірах все представлено. Чому скелі там, де ви їх бачите? До речі, цю карту робили з пап'є-маше діти з місцевої школи. Отже, на початку візиту до музею кожний відвідувач дізнається про те, що він побачить і яку історію почує. Бо, можливо, до того, як вони сюди прийшли, вони цього не знали. І далі вже вони починають дивитися на експонати. А що ми там бачимо перед експонатами? Ось тут. Завдяки цим написам можна почитати про кожний експонат, можна використовувати, звичайно, скло, як у цьому музеї, але не завжди буде зручно читати, тому можна використовувати альтернативні технології. Ось бачите експонат і поруч фотографія. Ось що це за штука така на горі? Це батискаф для підводних подорожей. Якби просто написали, що це батискаф, то відвідувач би не зрозумів, для чого це. Але ось бачите, там внизу фотографії стає зрозумілим, для чого цей апарат використовувався.
І таким чином можна ознайомитися з іншими експонатами, з іншими предметами, зрозуміти, навіщо вони і чому вони служили. Отже, згори у нас справжній предмет, а знизу фотографія, яка розміщує цей експонат у певний контекст. І так можна, не витрачаючи коштів, пояснити, для чого це було. А ось пташине гніздо і фотографія. Гніздо справжнє, фото просто на тлі, для того, щоб показати, як це виглядає в природі. Це не оригінал. Схоже на бочку. Зараз я поясню, що це. Коли Америка була молодою країною, то вирощували тютюн, і цей тютюн експортували до Європи. І одиницею виміру була ось така бочка стандартних розмірів. В нас навіть є такий термін, як бочка для тютюну. І ось для того, щоб знати, яких розмірів була ця бочка, зробили ось таку копію, і тепер зрозуміло, якою була міра тютюну 200 років тому. Ось і можна це помацати, можна стати поруч і подивитися, чи дитинка вище за цю бочку, це ні. І це копія, не справжній предмет, і тому склом від відвідувачів не захищена ця модель. Зуби акули теж епохи палеоліту. Ця акула, ось такі, отак вони виглядали. Зроблено це з штучних матеріалів. І завдяки цій моделі можна побачити, якого розміру зуби гігантської акули. До речі, це трохи лячно дивитися на такий експонат, але може це і непогано. Хай буде емоційне забарвлення у експонату. Повертаємося до табличок і надписів. Ось бачите, яким чином ці таблички розміщені, і теж можна доторкнутися до того, про що читаєш. Це справді часів палеоліту, викопні рештки. І кожна дитина, яка прийшла до музею, або ж дорослий, який супроводжує дитину, все зрозуміє і дізнається про все. І можна з будь-якої відстані дивитись, і можна пальцями помацати. Скелі там у 5 милях, і візит до музею допоможе потім краще розібратися, куди йти там, опинившися серед скель. Ну, а тут вже відвідувачеві розповідають про те, що відбувається зараз. Тут інформація екологічного забарвлення, не рвіть рослини, не витоптуй їх тощо. Таким чином соціальна свідомість виплекується. І не так вже і складно таку інформацію розмістити в музеї додатково для інформування відвідувачів. І таким чином дуже прості речі набувають цінності. Адже в нашому суспільстві те,
про що йдеться у музеї, те, що показують у музеї, це щось цінне. І якщо людина в музеї побачить ось таку табличку «По газонах не ходити», то вони, мабуть, інакше реагуватимуть на цю табличку, коли побачать її там десь у повсякденному житті, у звичайному контексті. Ось в одному з музеїв Холокосту ціла експозиція зубних щіток, які були свого часу вилучені у жертв. І їхня кількість та розмаїття справді справляють враження. Звичайно, зубна щітка таким чином набуває музейної цінності. Отже, і реальні речі, і додаткові засоби, і текстові матеріали – все разом. Ось сюди діти можуть злізти і полазити тут. Для того, щоб показати, ось тут знайшли ті зуби. А довгих не буває. У археологів є такий термін стратифікація, як по шарах вглиб копають, і ось дитина може там пограти в археолога і зрозуміти, яким чином ми дізнаємося про нашу давнину. І це в натуральну величину, до речі. Є така аудиторія з екраном, там і кінофільми показують. Ось бачите, аж двоє відвідувачів зараз у музеї, ну можливо, не все ж таки з дітьми, діти там бігають, щось собі цікавіше знайшли. І оскільки в музеї не знають, хто і коли прийде, то показують все, що є, і цього разу, бачите, зацікавили дідуся і бабусю, а програми є для різних аудиторій. Також дуже важливо пам'ятати про темп, про знаходження правильного моменту в часі. І якщо можна робити все, то діти починають казитися і кричати, і тому треба належним чином модулювати обстановку. І добре, коли можна зайти і відпочити від дитячого галасу ось у такій тихій кімнаті. І тут завдяки звуку і завдяки рухомим картинкам теорія засвоюється краще, тому що не все шляхом читання можна збагнити. Тут ще і рух, і звук є. Знову ж таки, такий невеличкий кінотеатр, вже не два стільці, аж дві лави, монітор невеличкий. І там показують фільм про індіанське плем'я, яке колись населяло ті території. Артефактів у них немає, використовують фільм, який зробив хтось інший. А ось та фігура біла, яку ви зліва бачите, це те, як виглядали індіанці племені. І ми ще цю фігуру з вами побачимо, вона теж у натуральну величину. І що вона каже? Та, власне, нічого, але чому корисно, що вона в натуральну величину? Тому що таким чином можна уявити справжню, реальну людину, і це вже справжня людина, а не щось намальоване, хоча б тому, що вона такого ж розміру, як і той, хто поруч із вами.
Не треба забувати про сюрпризи. Це мій улюблений слайд. Тут ми бачимо причал. Справжній і гніздо пташини. Його зробила тут пташка, яка не знала про те, що це музей насправді. Наступного ранку прокинувся народ, а там гніздо. То вони його і не прибирали. І всі тепер дивляться на справжнє гніздечко пташини. Я коли бачила, що там яєць не було, але дуже можливо, що пташка повернулася і можна було спостерігати, як вона несе яйця. І можна просто використовувати все навколо, але це також знак того, що ми поважаємо це місце. І дітки не руйнують його, ніхто не чіпає, ніхто не руйнує. А це їхня кав'ярня, кафе. Я якось була на переговорах в Ізраїлі щодо того, як примирити воюючі сторони, тобто як зібрати цих людей. І я поспитала, чи пішли би ви разом до якогось місця, яке це було б місце. Вони сказали, так, це може бути зоопарк. Чому в зоопарк? Найважливіше оця причина. Там була лавка для пікніка невеликого і стіл. Ми могли з собою взяти власні наїдки. Не потрібно було витрачати гроші, яких не було, але в Ізраїлі їдять всі свою окрему їжу. То це була можливість всім зібратися, але всім з собою принести свої наїдки. Тобто непогана собі кафешка, коли ти йдеш і несеш з собою те, що будеш їсти. Ось я навіть не могла повірити, що це забули за місця. А чому? Вони запросили клуб. Гурток, власне. Гурток, які майструють, ремонтують, беруть за це кошти. Вони могли працювати тут і причому не платити оренду. А ми спостерігали за їхньою роботою, вони взуття ремонтували. Уже це розвивало зв'язки у громаді. Тут написано, що це ремонт взуття, але всі могли сюди прийти, всі, хто вміє ремонтувати, працювати на своєму станку. Це дуже корисний музей, бо всі могли подивитися, як ви працюєте, і могли з справжніми майстрами поговорити. А ми їм не платили, тому що вони ж отримували за свою роботу кошту. А тут гурток дитячий, де можна було, вірніше, відділ дитячий, де можна перевдягнутися в різні костюми, ще один куточок для дітей, де шукали акулячі зуби. Отже, вони могли там попрацювати і повеселитися водночас. Покопати, знайти скарб. А це у нас дзвін з корабля, справжнього з корабля. І можна було дзвонити в цього дзвона, бо він був підвішений. Підвішений – це мій чоловік, до речі, дзвонить у дзвона. А тепер ми говоримо про те, що ми можемо почути від нашої аудиторії. Тобто у нас є виставка, вони можуть розповісти про виставку, інколи про свої питання. Ми всі, як аудиторія, можемо про щось розповісти. Музей може вважати себе вчителем аудиторії, але є такі методики, коли до аудиторії можна звернутися і сказати, а тепер вчитель ви. Ставити їм запитання,
на яке відповідь вони знають краще, ніж ви. Я була свідком такої роботи, де а вам можна, наприклад, зробити таке: ви були на Майдані, розкажіть нам свою історію. Коли ви це будете робити, ваш сигнал аудиторії, який буде, ви вважаєте, що вони кращі спеціалісти у якійсь сфері, ніж ви. Ми не єдині спеціалісти. Дуже акуратно треба ставити обережне запитання. Треба добре знати, про що ви запитуєте, але це змінює співвідносини. Тобто навіть ті, хто не буде брати участь, вони зрозуміють, що для вас має ціну відповідь аудиторії. Це практичне заняття або діяльність. Загадки, запитання для дітей, ігри. В Глазго, в Шотландії, є музей. Келвін Гроус організував всі артефакти у такій формі. Ось тут знаходяться всі артефакти. Виставку. Також в центрі вони поставили столика де діткам, наповненим камінчиками, де щебнем, де дітки могли копати, щось робити, а можна було стояти, наприклад, навколо, дивитися на об'єкти, на колекцію, і дорослі могли дивитися на неї поруч, і знали, що дітки їх роблять, і розглядати те, що було виставлене у колекції. Тобто діяльність дуже активна і залучення всіх. А тепер глибші знання. Люди прагнуть глибшої інформації. Ми знаємо з вами інформацію початкову, інформацію. Ми вивчали всю історію, але можна запрошувати експертів, вони знають, мають глибокі знання. Тут, коли ви приходите до ресторану, наприклад, тут є книга для побажань, і ви можете записувати туди не лише побажання, а й рекомендації, поради. А ще про предмети. Ще більше предметів, більше об'єктів. Ви можете витягнути шуфлядку, там ще щось побачити. Тобто не все є на виду. Тут на поличках ми маємо назви, і ця шуфлядка висувається і стає як ніби поличкою. А тут для дітей читання. А це назовні. На вулиці також можна попрацювати. Усміхається чоловік, це мій чоловік. Передає нам вітання. Тут картки ми маємо, матеріали на картці. І тут ми маємо також і висувного столика, на якому теж є предмети. А це той індієць з того племені, якого фігуру ми бачили вже раніше. Я була на виставці, Джуді Вайт, моя подруга, організувала. Вона писала таблички. Перша особа – це я. В деяких місцях, особливо коли розповідається про інші народи, коли раніше писали «вони – це індіанці, вони роблять те-то». Інколи потрібно говорити цитатами, словами, які висловлюють ці самі люди, щоб не ви за них говорили. Тобто
Це має бути, я вважаю так. А якщо вони ще й мають ім'я, то ви зрозумієте, що всі індіанці по-іншому розмовляють, так само, як ви вийдете за двері з цього музею. Ви побачите, що дуже є багато відтінків тлумачення того, що відбувається навколо. То коли ми кажемо «вони», це дуже неправильно, бо немає їх, є багато очей. Коли у нас є індивідуум, який розмовляє від свого імені, це зовсім інакше сприймається. Отже, тут ми бачимо, як виглядає справжнє робоче місце людини, його ремесла. А насправді цей станок працює. І ви можете щось навіть зробити на ньому. Те, що ви бачите зараз, це виставочний зразок, але все це в робочому стані, все це теж у повний ріст зроблено, повний масштаб. І знову ви бачите, в якій послідовності виконується робота. Спочатку індіанці, потім приїхали переселенці, за ними фермери прибули. Тобто, як заселялася ця частина. Також можна наочну виставку організувати. Це все, про що я розповідаю. Ці всі методики ви можете використовувати. Ми розб'ємося на групи по 5, і ви зробите виставку, і тоді ми будемо застосовувати на практиці всі ці методики. Це човни зробили діти. Ви можете, по-перше, спостерігати, як вони роблять, можете доторкнутися. Це справжні. Ви можете зробити, дослідити, вивчити історію. І тут розповідається в табличках, ми запросили гурток, він робить моделі човнів. Ви можете оголошення вивісити, ви можете прийти, тут зустрічі організовуватись, працювати, щоб всі бачили, як ви працюєте. І в кожному музеї є такий куточок, так само, як той, який ремонтував мотори механік. Двигуни. І ще у нас теж є такий куточок, де додатковий досвід можна отримати. Це лише про один музей, який орієнтований був на людей. Зараз я роздам робочі аркуші, потім будемо мати запитання, а потім буде обід, бо вже, мабуть, зголодніли всі. Отримали? Всі отримали. Всі отримали завдання. Ну, може, 1 на 2, якщо хтось не отримав. Поділіться. Дозвольте Ігореві подякувати за переклад. Аплодуємо. А це завдання на наступні 2 дні. Це наші завдання. Тут говориться про нашарування, тобто організація рівнів нашої виставки. Ми бачимо рівень за рівнем, рівень за рівнем. Різні рівні для різних аудиторій. Те, що ми подивилися зараз, ми будемо говорити про це. Це для вас вже залишиться. Ці
матеріали. Можливо, ми будемо виконувати в такому порядку, можливо, ні, але до кінця нашої роботи завтра ми маємо виконати це як угода між нами. Контракт. Я починаю з того, що експозиція – це, власне, рамка. Це рамка для нас. Це лише частина нашого рівняння. Отже, це експозиція, це виставка, але це рамка, бо ми можемо змінювати спосіб використання цієї площі, ми можемо набудовувати рівні, вибудовувати рівні. Це те, що ви бачили. Коли з возиком з'являється жінка з возиком, то вона набагато цікавішою стає, ніж експозиція. І на неї будуть спрямовані погляди. І коли ви можете щось зробити, щось, будь-що, це вже буде набудовувати досвід відвідувачів. Отже, це рамка, ми будемо набудовувати рівні. Для того, щоб набудувати рівні, ми маємо знати, хто аудиторія, ми маємо знати, на яку аудиторію що орієнтувати. Ми не починаємо з того, що експозиція – це початок і кінець. Ми починаємо думати над тим, що ще можна зробити. І що це означає гостинно зустріти відвідувачів. А зараз я зупинюся і звернуся до вас. Може, є запитання? Чи все поки що логічно побудовано правильно? Тобто все зрозуміло на цей момент. Чудово. Є запитання? Раз ви зрозуміли все, можливо, є запитання? Чи чекаєте на те, що ще будемо робити? Так, правильно, чекаєте? За вашою системою він відноситься саме до наративних чи до предметоцентричних? Просто Наративний. Так. Ні, насправді тут є поєднання. Поєднання всього через те, що їм цікаво, як вчаться всі члени сім'ї, тобто орієнтуються на відвідувачів, має свої сюжети, має свої предмети. І коли ви дивилися на соціальний наратив, тобто це наш комунальний музей і не руйнуйте наше майно, тобто це поєднання всього, бо для кожного знайдеться куточок. Але основна рамка все-таки наративна, мабуть. Ще є запитання? Отже, ми можемо ще поговорити про аудиторії, тоді піти на обід, а коли повернемося, будемо будувати аудиторії. Зараз ми швиденько розглянемо. Ігор зараз сказав мені, що українською у нього є цей матеріал. Зараз ми швиденько розглянемо ці питання для того, щоб ми знали, яку аудиторію орієнтувати на який рівень. Вірніше, який рівень на яку аудиторію. Це називається виступ розподіл аудиторії.
Новий термін розподілу аудиторії. Це новий для вас термін чи старий? Сегментація. Новий термін, ну, тобто відомо, як розподіляється аудиторія. Як ми розділяємо аудиторію багатьма способами і розподіляємо їх? Як я підходжу, як правило, для цього, хоча б для початку, починаємо з того факту, що існують дві аудиторії, групи. Організовані групи, ви розумієте, так? Що ми знаємо про групи? По-перше, вони в один час приходять, йдуть в один час. Вони знають один одного. І перед ними треба виступати, як ніби ви вчитель. Вони найлегше ваше завдання. Бо вас усіх вчили, як перед ними виступати. Вони всі стоять поруч, але звісно, що це найлегше для ваших працівників, а от тут уже складніше. А це ті відвідувачі, які за своїм бажанням приходять з друзями, подругами, з братами, сестрами, з батьками або самостійно. Набагато важче з ними працювати. Чому? Бо вони приходять, коли хочуть, йдуть, коли хочуть, дивляться те, що їм хочеться, а і ви нічого про них не знаєте. Взагалі нічого. Ви на одяг можете подивитись, щось вирішити. Ну, охоронці таким чином роблять висновки. Та це і все. Ви можете здогадатися, що це сім'я одна, родичі. І сподіваємося, що ви все-таки на них будете орієнтуватися, а на неорганізовану. І ви уможливите для них розуміння вашого музею. Набагато легше організувати розуміння для груп. І нехай ваші всі методики для групи орієнтуйте їх на цю аудиторію. І за своїм бажанням означає, що не ви привели мене сюди, а я сама вирішила. Ну, звісно, коли стосується групи організованих дітей, то це рішення вчителів, щоб вони прийшли. Вони вважають, що це свято якесь або вихідний, але не їхнє це було рішення. В цьому випадку вони самостійно вирішують люди. Але можна і інакше дивитися на сегментування аудиторії чи то відвідувачів. Наприклад, як часто вони приходять, або ж скільки вони знають про те, що дивляться. Якщо мене, наприклад, запросили любителів вишивки як клуб, то, мабуть, для них треба якусь нову програму розробити, бо вони експерти. Деякі люди при сегментуванні не дивляться на щось очевидно, вони дивляться на те, скільки люди знають, скільки часто вони відвідують музеї, наскільки вони обізнані. Ось це загальні демографічні чинники. All of that. In which Таким чином сегментують аудиторії в моїй країні. І показує статистика, що здебільшого до музеїв приходять люди освічені, забезпечені і жіночої статі. І тому треба дивитися на те, чого потребують інші, щоб і вони захотіли завітати до музею. Ми обов'язково будемо про це говорити детальніше після обіду, саме про ті чинники, які спонукають людей приходити до музеїв, і як ці чинники міняються, так звані особисті мотивації.
ми по обіді будемо про це говорити докладно, прискіпливіше. Ось такий тізер я запропонувала вашій увазі, а тепер обід. Я впевнений, що за обідом ви будете про все це говорити, а потім ми вам покажемо решту матеріалів. Що потрібно групам? До вас в музей групи ходять? Підніміть руки. Школярі, наприклад, або ж там ті, хто в таборі відпочивають, діти. А до кого групи не ходять у музей? Бачите, до всіх ходять. Я це знала. Тож подумайте про них, як готуватися, якими є ті ознаки чи ті фактори, які потрібні групам. Я вам розповім про це, як у нас. Що стосується шкільних екскурсій, то нам треба підігнати нашу програму під шкільну програму, бо інакше вони не прийдуть. У вас так само? Тобто треба вам розказувати їм про те, що вони в школі навчають, так? Щоб вчителі були задоволені. Тож не прийдуть. Knowledge from kind of knowledge which provide in school. Okay. So groups need something that's new, not school. Не з шкільної програми. Usually we talk about hands-on, Для right? того, щоб, як то See кажуть, real на власні things. очі і своїми руками, так? Do you put your groups inside the museum or do you go to a classroom? Музеї вводити чи якусь аудиторію їх Sometimes you go to a classroom. Буває таке, щоб в спеціальних класах. You go to inside the museum. How many Тобто прямо inside в the музеях museum they see працюєте, your так? exhibition? Подивитися на ваші експонати, так? Do you hand them anything? Чи Do ви they have to do work? даєте якісь Do they work завдання, to get щоб something? вони руками щось поробили? Yes, sometimes some. Буває, так? You give them a teacher. Чи ви даєте їм Teacher goes with them, a lecturer. діти, так? Чи вони зі своїм вчителем ходять? So that is not the same experience as the Отже, regular, бачите, as the з people who want to come дитячими together. групами вже зовсім не так, як This is з a whole group дорослими experience. одинаками. Тож груповий Do you ever let them спільний loose досвід. in the museum, let them wander about by themselves Дозволяєте as ви if їм they were самі visitors? походити по музеях? Ні, не дозволяє. Some of you, yes. скаже, що How many yes? Let them А wander хто ж about. дозволяє? Каже, а тепер походіть самі. Mostly not. Все ж таки більшість каже, ні. Because the teachers get Що worried. тоді вчителі починають Teachers нервувати, think так? they won't behave. Бояться, що діти почнуть так. But if you do that, then the children, like the other visitors, can decide for Але themselves. якщо діти самі можуть ходити Sometimes we і do дивитися, hand in то hand. просто будуть схожими на те, що самі You до take the музею teachers завітали. away from А that буває class. таке, щоб ви Some of you вчителя take the teachers ізолювали away. від учнів. More of you take the teachers. Буває, It's a це good дуже idea. хороша ідея, знаєте, вчителя ізолювати від учнів. Teachers are worried that children will Бо misbehave. вчителі завжди нервуються, що діти поводитимуться не так, як So треба. what they need something Вже new щось that they нове wouldn't get потрібне otherwise, but it has to match the curriculum. але все ж таки пов'язане з шкільною програмою, так? So some people play with Чи how can I make this not school? хтось захоче замислитися над тим, як зробити це відвідування музею не таким, як уроки в школі? Як зробити так, щоб дітлахам було якось інакше? Ось після екскурсії дозволити самим походити, але тут доведеться все ж таки додаткові кадрові одиниці залучати, мабуть. Які ще групи приходять до музеїв?
якісь там люди похилого віку, організовані пенсіонери на автобусах, чи просто туристи. Так, буває таке. А що їм потрібно? Інформація. Групове фото. Звичайно ж. Так, і чаю попити, і трошки спочити. Та й щоб посидіти було де. І щоб вони могли і між собою там поспілкуватися. Отже, бачите, ми думаємо про їхні конкретні потреби, а не про те, чого ми від них хочемо. Так, можна запропонувати їм чай, і куратор скаже, звичайно, що ніякої їжі в музеї. А чому? А тому що щури заведуться. Але все ж таки можна їжу подати в музеї. Давайте зараз не будемо про це сперечатися. Я так думаю, що коли людям чай запропонувати, то вони потім згадуватимуть це і не раз. І тим більше і старим людям не хочеться довго стояти, ходити, їм краще посидіти, та й їхні товариші їм подобаються більше, ніж ви. Тож нехай вони собі спілкуються, ви їх все одно на експертів не перетворите. Потім треба, щоб вони завжди були неподалік від туалету. Отже, ми думаємо про бажання клієнтів тепер, а не про ваші побажання. Ось можна було б замість цих незручних стільців якісь інші розставити, і тоді ваша поведінка стала би іншою, комфортнішою, і, як на мене, це було б добре. Отже, якщо є в музеї зайві стільці, треба поставити там, де бойскаути, якісь пластуни, якісь піонери з таборів приїжджають. Що їм потрібно? Так, вони ж у таборі на відпочинку, не в школі. Літо ж, повеселитися треба. Відмінна заувага. Ну, а хто з вас у музеях пропонує якісь розваги? Так, рухатися вони мають, стрибати, бігати. Хто з вас дозволяє дітям побігати? Розкажіть, що саме ви їм дозволяєте? Отже, думаємо знову про потреби відвідувачів, а не про те, що вам до вподоби. Отже, якби діти сюди прийшли, то ми б ці стільці повиносили, якийсь великий пазл тут би розклали, щось би для них вигадали особливе. Дуже добре, коли є якась прилегла територія і можна там десь побігати на дворі. Оце і називається сегментація аудиторії. Бачите, ми з вами вже вичленили 3 різні категорії груп, і всім потрібно щось своє, а не все геть однакове. Ви вже почали, мабуть, думати, ага, ось я зроблю те, я зроблю це.
Але ж, мабуть, там ті вожаті, що з дітьми, дуже непокояться через те, що вони бігають навколо музею. Але важливо запропонувати дітям щось, щоб вони могли це зробити. Далі у нас ті, хто з власної волі прийшов до музею. Так звані соціальні групи. Так. Ну, ось уявімо собі, що зараз такий час, що груп немає організованих. І приходять інші. І вони інакші за своїми потребами. Ось якщо сім'я прийшла до музею, чого захоче сім'я? Відпочити? Щось поробити, якийсь вид діяльності. І якщо щось робити, то робити разом, правда ж? Батьки чого хочуть від дітей? Вони хочуть, щоб ви дбайливо ставилися до їхніх дітей. І щоб вони самі дурними не виглядали. Ой, як їм цього не хочеться. Ось вони ж прийшли з дітьми до музею. Дитинка спитає: тату, а що це? Тату не знає. Тож треба допомогти батькам навчати своїх дітей і не здаватися при цьому дурнями. Я вам покажу, як це просто можна зробити, хоча таких способів чимало. Ось уявімо, щось є, така табличка, і зліва відповідь на якесь запитання для батька, а справа для дитини. І прочитавши правильну відповідь, батько може вже грати роль учителя. І ось відповідь справа написана дуже просто, як для 9-річного, який тільки вчиться читати, щоб та дитинка могла щось потім батькам розповісти. Це свого роду соціально-інженірингові технології. Це розбудова відносин між батьками і дітьми. Ну, нам здається, про музей, що прийшов відвідувач, ходить, дивиться, читає. І ось таких відвідувачів багато, і кожен щось своє дивиться і щось своє читає. Але насправді 50% часу люди спілкуються одне з одним, навіть у музеї. Тобто вони так не ходять окремо одне від одного. Якщо прийшло кілька людей до музею, то вони в музеї говорити будуть між собою. Ми можемо допомагати і можемо не допомагати, але якщо ми здизайнували наш музей таким чином, щоб всі ходили тихенько окремо і дивилися на експонати, то це не вийде. Тому треба подбати про те, щоб люди могли спілкуватися одне з одним в процесі ознайомлення з експонатами. Якийсь там столик можна поставити з якоюсь грою або загадкою, щоб вони разом там подумали над правильним рішенням.
Ось у нашій країні, я не знаю, як у вас, але в Америці дуже багато є недільних татусів, які з дітьми проводять вікенди. Так само і у вас, так? Є вікендні татусі. І чого вони хочуть? Щоб вони самі тихенько собі сиділи, а щоб дитина була поруч і теж тихенько сиділа і не заважала батькові газети читати. Тобто, щоб тато був на дивані, а дитина собі добре поводилася поруч. І щоб тато міг при цьому ще й каву посьорбувати. Чому ж ні? Ну, музей – це начебто місто, де навчаються, де все повинні бути уважними. Але чому не посидіти в музеї і не почитати газету? А все одно ж в якийсь момент читати набридне, бо виявиться, що експонати – це цікавіше, ніж газета, і почнуть татусі ходити по музею і щось навіть розповідати дітям. Отже, думаємо завжди про потреби відвідувачів. І пропонуємо це відвідувачам. Стільці, їжа, чи є на стіні позначка, де знаходиться туалет, щоб коли дитина скаже, що хоче, можна було б сказати, куди йти. Чи можна легко купити сувенір, та ще й недорогий. Ось про це треба подумати. Молоде подружжя прийшло до музею. Що їм потрібно? Їм хочеться вдвох щось для себе цікаве пережити. Є у нас Бруклінський музей мистецтв. Він по п'ятницях пропонує щось на зразу клубу для тих, кому за 30. Ось євреї-хасиди, знаєте, ті, що ходять у таких великих хутряних шапках, вони саме по п'ятницях приходять до Бруклінського музею мистецтв, де можна за допомогою рабина знайти підходящу пару. В одному з музеїв, де я працювала, було спеціальне місце, де можна було навіть піцу поїсти. І там розписана була стеля як у планетарії, і туди приходили підлітки на свої побачення. І батьки не заперечували, бо краще в музеї, ніж десь. У Сан-Франциско є спеціальний музей для дітей, і по вечорах у четвер там приймають дорослу аудиторію, куди приходять батьки дітей. Діти до 18 туди не дозволяються, а батьки можуть познайомитися між собою і навіть подають алкогольні напої. І ось люди ходять собі зі склянками в руках і дивляться на експонати. Чому ні? Ну, нас начебто вчили тому, що музей – це щось серйозне, це заклад, який має навчати. Але хто це сказав? Ви працюєте в музеї, все у ваших руках. Чому не поекспериментувати? Ще щось, чогось хочуть, якогось пункту ці люди. Щось ми не назвали. Хто такий спеціаліст, експерт? Знає більше інформації. Це складніше, так, бо йому потрібно більше інформації, складніше, але не неможливо.
Отже, як нам це організувати? Нам треба монітор, нам треба зв'язок з інтернет-зв'язок, тобто ми просто пишемо оголошення, де в інтернеті можна знайти інформацію. Ну, була також в музеях, де можна схеми читати, робити, досліджувати в музеях. Є бібліотеки, є архіви, куди можна також отримати доступ, мати його для відвідувачів. Бо один момент ми знаємо, що коли вони приходять, і ми знаємо, коли не в суботу вранці, коли галасу повно, вони хочуть, щоб тихенько було, вони ж експерти, спеціалісти. А у вівторок вранці взагалі немає відвідувачів в музеї, і ви можете запрошувати їх в клуби, гуртки, наприклад, гурток вишивки, коли люди приходять вишивати до музею, коли приносять свої роботи в університетських музеях моєї країни. Це новий напрямок. А якщо ви, наприклад, вчитель, ви можете подзвонити і скажуть, от можна подивитися вашу колекцію, експерти, спеціалісти, фахівці у своїй області, так? Я хочу подивитися, що в вашій колекції взагалі є, навіть не те, що виставлено. Хтось із вас це робить? Ні. А ми організовуємо допуск до таких колекцій, виставок. Ви можете, ви робите, так? Організовуєте. Дуже добре. Молодці. Ви взагалі-то і при університеті ще й музей. Це новий напрямок в моїй країні, в художньому музеї, в університеті. Викладач історії, наприклад, може подзвонити і скаже, я зараз, ми проходимо цей період, і вони експозиції роблять всього, що зібрано в їхній колекції. І для вчителів можна отримати такі матеріали, які вони більше ніде не знайдуть. Вони йдуть у ту кімнату, де зберігаються експонати музею, які не виставлені, і вони можуть вивчити, дослідити, подивитися. І музей стає набагато більше актуальним для університету, аніж він був будь-коли в деяких університетах. Також це новинка в нашій країні. Ви можете подзвонити і сказати, я викладач цього предмету, і можна просити їх вивісити картини в галереї, які є в них в запасниках, які зберігалися там, а зараз можуть бути вивішені в експозиції. І ви можете прийти, тобто музей відповідає на такі запити. Чи безплатно це залежить від музею. В університеті так, це ж їхня робота. В багатьох музеях так, але не скрізь. Музеї транспорту. Якщо ви ремонтуєте шляхи, дороги, ви можете подивитися на старі залізничну колію, наприклад. Це якщо ви спеціаліст. Ви можете, це не завжди безплатно організовується для вас, але можна організувати научні матеріали, знаєте ви? Зберігання научних матеріалів. Так, скажіть, знаєте, що це? Це наочність така. Тобто візуальні матеріали, візуальне зберігання. Я наведу приклад. Ось ваші колекції тут знаходяться, там, десь.
А це лише експозиція, яка виставлена. І вони можуть довантажити з запасників експонати. Ми можемо це змінити. Можемо сказати всі. От стільці експозиції. Зараз виставляємо всі стільці, що є. Запасники. І весь перелік буде на моніторі. Тобто, наприклад, звісно, матері з дитиною, відвідувачам, наприклад, не потрібно вивчати і досліджувати всі ваші стільці, але експертові, спеціалістові потрібно. Тобто все, що є у ваших запасниках, ну, звісно, треба при цьому дотримуватись температурного режиму і вологості, але ви можете діставати з запасників матеріали, виставляти на запит. Коли ви організовуєте експозицію своїх картин, або є ідеї щодо того, що організувати, ви можете в інтернеті знайти подібні ідеї, ознайомитися з ними. В деяких музеях є статистика щодо частих відвідувачів. Є у вас такі люди, які постійно ходять до музею? Так, постійні відвідувачі. Постійні відвідувачі. Дехто з вас, з них волонтерами у вас працює, дехто, ну, тобто не волонтерами, а приводять когось. Дехто самостійно. Деякі музеї особливу увагу їм приділяють. А ви? Організовують інколи заходи окремі для них, спеціальні. Хтось бере волонтерами до себе або закликає допомогти з чимось. Ну і постійні відвідувачі знають, де знаходиться туалет, де кафе у вас, кав'ярня. Тобто вони знають все. А тому інші відвідувачі придивляються до них. Бо вони знають, куди йдуть, що дивляться. Новий музей. Перше запитання до вас, де туалет? І це протягом року вас питаються. А потім вже спадає ця цікавість. Чому? Бо є певний відсоток ваших постійних відвідувачів, які знають, де туалет, а інші на них дивляться і дізнаються, сподіваються, що в якийсь момент він туди піде, то не треба буде питатися, де. Ці постійні відвідувачі створюють групу, і ви повинні знати, що їм потрібно. Звертайтеся до них, питайтеся в них, що вони хочуть від вас. Це фокус групи, звертайтеся до них за допомогою. І часто вони є спеціалістами у своєму питанні, це ж їхні хобі. Ви можете залучати їх до своєї роботи, своєї виставки. Але ви також пільги їм можете давати. В музеї в Еквадорі я якось відвідала. Перше я таке побачила. Всі, хто жив у тому районі, де був музей, ставали членами цього музею. І на цій карті було написано «сусіда». Їх безплатно пускали і до них найкраще ставилися. Ця біднота була, але до них ставилися найкраще, і вони стали постійними відвідувачами. Бо вони виходили з музею, кажуть, ми ж живемо тут, це наш музей. І їх запрошували. Дуже цікаво, що в динаміці там відбулося в цьому музеї.
Прочитаємо. Бачите, тут видно вам? Можете? У нас дуже складне життя. Інколи йдемо за одним до музею, іншим часом за іншим. Хоча ми одні й ті ж відвідувачі. Інколи гості приїздять до нас, і ви тоді гідом працюєте, екскурсоводом. Інколи нас щось тягне до музею. І який же результат? У нас в музеї повинні бути структури, які дозволять нашому музею працювати відповідно до потреб. В Балтиморі, художньому музеї, там є аркуші паперу, невеличкі. Один аркушик паперу у кожній окремій коробочці. На одному написано «Музей за 20 хвилин». На другому написано «Музей з 5-річними дітьми». Тобто це один музей, а вам лише треба картку цю дістати. І люди дістають, дивляться і думають, іншого разу я з онуками прийду, іншого разу я можу ще оце передивитися. Це якби тури по вашому музею, але в різних напрямках. У мене 7 онуків. І коли вони зовсім маленькими були, я організувала тур, цікавимось тим, що навколо. Тобто все, що навколо нас цікавило, ми вивчали саме форми. Це один день, а один раз з 9-річним онуком, наприклад, ми вивчали акварелі. Я в музеї працювала, я знаю, як це робили, але батькам потрібна допомога. А як тільки ви організовуєте такі картки, коли вони будуть, картотека, як нібито, вони і раз на місяць або на щонеділі будуть приходити. Тобто вони нічого не змінили, я змінилася. Наприклад, незалежно від тематики, наприклад, я виставлю блакитну експозицію, наприклад, наступного є неділі. Тобто ви організовуєте для них діяльність, а не навпаки. Це не стосується інформації, це стосується того, які у вас ресурси і як ви можете організувати їх для відвідувачів. Ви допомагаєте дітям домашні завдання виконувати? Дехто, так? Хто допомагає діткам виконувати завдання? Домашні. Багато. А як вони знають, що ви їм допоможете? Якщо ви почнете спілкуватися і розповідати дітям, можете приходити, коли завдання у вас буде. Особливо це стосується середньої школи, старшої. А практиканти у вас є діти? А волонтери діти є у вас? Скільки волонтерів у вас серед дітей? Хто має? В моєму музеї у нас психіатр працював, психолог, соціальний працівник музею. Ті, хто не відвідував школу, втікав зі школи, діти були волонтерами. Це був спосіб повернути їх до школи. Ви працюєте з Альцгеймера, наприклад, хворобою з людьми, з дому для престарілих? Не працюєте ніхто. А в Швеції величезні програми для таких людей. Вони їх привозять до музею. Коли їм менші дози ліків потрібно, коли вони ходять до музею або слухають музику, яку вони знають, то це ж як ніби ви стаєте соціальною службою. А чому б ні? Це плюс для громади. Тобто ви можете організовувати різні напрямки для різних людей. І запитання, будь ласка, а потім перейдемо до інших питань. Є запитання у вас?
це взагалі зараз по-іншому? Ви стали дивитися на свій музей? Ні? Так. Хтось каже так, хтось каже ні. Таким чином, ваш музей буде працювати для різних категорій населення, як ніби ви були би службою, послугою. І ваша послуга, ваша служба – це не лише зміст, а це люди. Є запитання? Instead of questions of resources is how to combine different needs of different audience within one museum which have limited of the space. Як в одному музеї поєднати різні потреби різних аудиторій? Відповідь така, я вже відповідала. Я розглядаю спершу ресурси, які надходять, які витрачаються, ті ресурси, які як тут можна організувати, наприклад, от такі самі картки, як я казала, і різні напрямки записати, інформаційна довідка на стінах, різні матеріали різними мовами. Все це для різних потреб, але це та сама послуга, і ви її надаєте. Ось таким чином повідомляти населення, що пропонує ваш музей. Ви можете продумати пору систему. Ну, наприклад, сім'я приходить, вони дають вам коробку. В коробці є пластикова дощечка, яку ви можете покласти. Резиновий килимок. Резиновий килимок, як на пікніку, сім'я всілася і вся кімната, вся зала змінюється. Дітки кажуть, ми будемо це робити. А раптом переходить на допомогу. Співробітник, працівник музею сім'ї організує їхнє проведення часу. Ви думаєте просто про послугу. Ви думаєте, що запропонувати? Це ті, хто приходить там випадково або рідко, а потім думаєте, як працювати з постійними. Наприклад, відвідувачі ви можуть такий комплекс запропонувати, скласти для якогось категорії відвідувачів. Тобто вам експозицію не треба змінювати, ви можете інформацію надати, виставити на дошці, наприклад, або монітор виставити, показувати фільми, які ви знайшли, хтось їх зняв іншим. Ви продумаєте про систему. От перша система, я би про що подумала, наприклад, що навчають діти в школі, що вивчають, і чи можна якось скористатися цим без вчителя, цією, наприклад, тематикою або цим предметом. І, наприклад, той, хто показує нам все, чи можна це перетворити на гру, папір, олівці, наприклад, де знайдуться люди або діти. Головне, щоб все просто було. В одному музеї, наприклад, вони дають кожній дитині як ніби частинку пазлу. Тобто це частинка чогось. І кажуть родині, наприклад, якщо ви знайдете, куди вставити цю частину, поверніться, скажіть нам, а ми дамо вам зірку, яку можна носити як браслет, і раптом всім стає цікаво, і музей вже зовсім в іншому напрямку працює. Вони вже шукають, де ця частинка пазлу, куди належить. І ми ж не сказали їм, де це можна знайти, їм цікаво. Це такі маленькі речі, але зовсім змінюється досвід відвідування музею. І знову-таки це не повинно заважати всій експозиції. Як я казала про ці картки, це може бути ламінована на аркушику паперу, де написано, що можна робити в музеї, на підставці, наприклад. А можна, наприклад, поставити на дерев'яній паличці
збільшувальне скло, лупа, так, і вони можуть взяти цю лупу і походити, подивитися у збільшеному вигляді. Тобто все це називається система. Як розширити цю систему? Те, що вони можуть самі зробити, те, що ви можете їм дати, але вони потім залишать, бо їм не потрібно це брати додому. Flexible model for exhibition to invite. You need a flexible mind, not a flexible exhibit. Вам треба не експонат гнучкий, а гнучкий розум мати. Бо я в будь-якій експозиції, на будь-якій виставці потрібно гнучкий розум. Скільки з вас освітяни? Хто з вас? От з ними треба працювати. Освітяни – це означає задоволення аудиторії. Ті, хто працюють, навчають, наприклад, людей. Ви шукаєте таких людей. Ну, але от сама гнучка експозиції – це не вимога до виставки, а гнучкий розум – так, це вимога. Ще є запитання? Це щось нове для вас, чи все це вам відомо вже? Ну, дещо і нове почули. Так це ж чудово. У нас о 3:20. Давайте зараз зробимо цікаво. Вийдемо з цієї зали, підемо туди до тієї зали, де є чай. І зараз станемо всі в величезне коло. Welcome Всіх вітаю. to the Shoe Museum. Вітаю вас всіх у музеї взуття. Thank you for bringing the collection. Дякуємо, що ви зі своїми колекціями прийшли. Look down and see what you brought. Ось подивіться, що ви на собі сюди принесли. All right, so we're going to do many exhibitions here. Come close, nobody, not two in a row. Будь ласка, не ховайтеся, щоб ви стояли двоє. So we can see what collections we have, even though we're all curators. Щоб ми всі побачили, що в кого на ногах. So this is an exercise to say, with one collection we can do many things. Ось ця вправа може довести, що можна багато чого зробити з одною колекцією. Пойдемо червоні. Okay, so we'll do the easy ones first. Material. What material? З якого матеріалу зроблене ваше? Make groups. Look down. Розбийтеся по групах, відповідно. Так, ви що за група? The swaying group. What group are you? А ви хто? Sport fabric. What group are you? А ви ще ні до кого не писали? All right. We're going to do another easy one, right? Ось бачите, така легенька вправа, можна ще одну зробити. It's a little more difficult than you think, but Тобто воно все не так просто, як здається, але... look at your shoes.
Ось подивіться знову на те, що у вас на ногах. We're going to do it by gender. А тепер давайте за статевою, за гендерною ознакою це зробимо. Okay, go. Don't tell him. Don't tell him. No, don't tell him. Мене дівчата. Okay, what group are you in the back? Так, там що за група? So what is this? Ви що за група? Unisex. Unisex. Good for you. And what group are you? Leather shoes of experienced man. Oh. No, that's a description of the body, not the shoe. Але це по вас. Like leather shoes. Okay. What other group is there? What group are you? Easy wear. Easy wear. Are they only guys? And any of these? Чоловіки у вас? Що немає жінок в easy wear? Це ми такі. So what group are you? This is ladies. Clearly ladies. Okay. Still ladies. But this is the unisex group, which meant that you had to look down. Але ось бачите, є у нас група юнісекс. Треба уважно дивитися на It те, що didn't have anything to do with your head or your gender identity. It had to do Тут не треба думати про власну стать, про власну гендерну належність. With Треба looking at саме your- оцінювати своє взуття і таким чином ділитися. Lazy ladies with no high heels. oh, lazy flat. There you go. All right, so now we're going to do more difficult ones. Тепер складніше. Most beautiful. Best of luck. Now you have to argue with each other. Ось тепер ви будете сперечатися. Center of collection. We are tolerant. We're what? Yes, I think that every of us thinks that it has a most beautiful. We tolerant. You think? Yes. Okay, so do we have candidates and what did you use as a criteria? Отже, хто у нас кандидати і які критерії ви застосували? Where everyone has beautiful shoes. То бачите, у кожного красиве The main взуття. features that I'm a personal and I'm an individual personal, and that is why I have the most beautiful. Okay? So if we did this exhibition, we would have to write down the criteria. Тут треба було би критерії виписати, якби справді Because it's це було. individual criteria. It is not an understood criteria. А критерії кожен застосовує індивідуально, тобто тут якогось узгодженого списку критеріїв немає. Але можна їх систематизувати? Не потрібно систематизувати. You can, but then I can argue with you. Але все одно я можу оспорити ваше. So if you systematize the criteria, you have to put up what's called a talkback board. Тобто, якщо ви систематизували би критерії, то ви би, як би мовити, нав'язали би список, який би то для всіх вивіз. Because I'm coming in and I'm writing a little post-it note which says, I think all these shoes are ugly. Ну, а я підійшла би, написала, то некрасиве у всіх. Ну, от я вам скажу так само, наприклад, у Луврі я не отримала захвату від Джаконди. Мені соромно в тому зізнатися.
Але там було набагато достойніших, з моєї точки зору, картин. Але чомусь всі стояли біля Джоконди, нав'язуючи мені загальний... So I'm talking about not imposing our opinion. Ось сюди саме йдеться і про те, щоб ніхто нікому не нав'язував свою думку. So in a museum where it says this is the most beautiful whatever. І навіть якщо якийсь музей стверджує, що ось це наш найпрекрасніший експонат, or most important whatever. Чи там найважливіша перлина нашої колекції. My first reaction is who says? То я спитаю перш за все, що? А чого воно так? It sets up a dialogue with me, the visitor, in which I want to argue with you. Тобто починається в такий спосіб діалог між мною, відвідувачем, і музеєм. Because it's a subjective piece. Тому що всі думки суб'єктивні. Okay? And we're still with shoes, right? Але ми все ще про взуття. Okay. So the next one is dancing. Далі танцювати будемо. Look down. Подивіться знову ж таки на свої... But do it again. Okay, so what did we learn? It doesn't work with her standing there. Що це нам було? If I have a little label that says dancing shoes. Ось якби там була лейбочка, що це туфлі для танців. Do we believe her? Чи б ми повірили? No, dance again, please. Але станцювати. Now we believe her. That was persuasive. Okay. What does that tell us? If you show me a violin, what do I know? Якщо ви мені покажете скрипку, то що вона мені дасть? Що вона мені скаже? It's a nice piece of wood. Ну, ось з деревини щось таке красиве зробили. A violin is to hear. Pardon me? A violin is to hear. Ага, але скрипку ж треба слухати. Dancing is to dance. А танцювання для того, щоб танцювати. So in a quite wonderful installation in the National Museum of American Indian, there was moccasins put all around. В Американському національному музеї історії індіанців була дуже цікава виставка. Виставили дуже багато пар індіанських мокасинів. All Indians have as a basic step, it's called the two-step. І є відома індійська хода, індіанська хода, яка I worked in the American Indian Museum. I had to learn the two-step, but it's essentially you have to take a step. Тобто, власне, ось then I put my foot down, then I take a step. Ось таким чином. Тобто, одна нога повністю стала, як би мовити, усією площею на землю, потім вже... So the Indian installation was this. Але мокасини там виставили ось таким чином. All of them. Indians dance in a circle. All the moccasins were this. Тобто один з мокасинів у кожній парі стояв. People who understood two-step understood that's what it was for. It was a gestural installation. Тобто експонували мокасини таким чином, щоб було зрозуміло, як вони рухалися разом з людьми, як виглядали ті жести. People who don't understand two-step understood nothing. Тому що інакше не зрозуміти було б ходу two-step. But you see that you have to look at the object does not talk for itself. Але якщо просто дивитися на якийсь предмет, то той предмет сам по собі говорити за себе не буде. Shoes we would wear to a birthday party.
Ось яке взуття ви б надягли на себе, йдучи на день народження до когось? All right, look down, reorganize yourself. Ось подивіться і знову ж таки поділіться на групи за такою виставкою. Святкове. Я не знаю, це не про виставку, це про наше вподобання. Мар'янка прийшла к нам. So what's the answer? This depends where you will go. And that's social information, right? І це соціально забарвлена інформація, правда ж? You can't do that just with my telling you birthday party. Тобто, якщо я просто скажу на день народження, цього буде недостатньо. You need more information. Потрібно більше інформації. So what did you learn from that? І чому це вас навчило? It's not evident in your shoes. Що це не... It's not here in your shoes. Що тут діло не в взутті. Because the reality is you probably could wear these shoes to any birthday party. Every one of you could probably go to some birthday party wearing whatever shoes you had Що б у вас on. зараз не було б на ногах, мабуть, саме в такому взутті до когось ви могли б на день народження прийти. And that information is secret in that it's culturally dependent. І деяка інформація може мати таємний характер саме через чинники культурної незалежності. You know, in Ukraine, I get invited to this party, I can wear those shoes. Культурної самобутності. Тобто, якщо, наприклад, в Україну мене запросили на якийсь захід, and I can't wear them to that party, I can wear them to that party. Певний вид взуття, в якому я не пішла би на якийсь інший захід. Right? Is that right? Це правильно ж? That's socially dependent, culturally dependent, secret information. Тобто це прихована інформація, яка залежить від соціально-культуральних чинників. So you are here in a museum that has shoes. Зараз ви в музеї, It has shoes here. в якому теж виставлене взуття. What do we know? Nothing. І що це все нам дає, чому воно нас вчить нічого? We don't know if we can wear them to a party. We don't know if they wore them every day. We don't know if they had only one. We don't know their context. Ось побачимо якусь пару взуття без контексту і не знатимемо, чи це взуття на кожний день, чи це взуття на якусь святкову оказію тощо. So collections only talk to us in very limited ways. Тобто якась колекція сама по собі може нам розказати щось дуже обмежене. What's the material? Ну, наприклад, про матеріал. What's the size? Про розмір. If they're carbon dated, what's the age? Якщо, наприклад, там доводилося встановлювати науковими методами вік, то що це за вік? Maybe how they were made, maybe not. Може, якась буде інформація про технологію виробництва. All the other information is dependent on other information. Тобто тут є чимало інших інформаційних чинників, і вони всі залежать від іншої інформації. The next set of information after what you can see is in comparison. Ну, а далі вже цю інформацію треба порівнювати і бачити у порівнянні. Many shoes. Ось багато різних пар видів взуття. And the last one is all the secret information about what we have inside us, which we know, but other people don't know. Some of it is private. Ну, а потім вже якась прихована інформація, те, що ми знаємо, те, що ми несемо в собі, але інші можуть того не знати. Some of it is private in that in my family we wear these shoes. Ось хтось би міг сказати, у нас така просто сімейна традиція, ми всі завжди у себе носимо ось таке взуття. Some of it is group dependent. Щось там залежить від групової належності. So I'm surprised you didn't tell me that young people wear different shoes than older people at their party. І взагалі дивно, що ніхто з вас не сказав про те, some of it is lateral, but молоді, коли cultural. йдуть на різні паті, то вони надягають на себе не таке взуття, як люди літні. Some of it is time dependent.
щось залежить від часу. When I went on my first airplane ride in 1948 because my father was an adventurer. Я вперше сіла у літак в 1948 році, тому що мій татусь дуже полюбляв різні авантури. So in 1948, when you went on an airplane, which was very rare to do, you got dressed up like you were going to a coronation. Ну, а в 48-му році ще літали у спеціальному одязі, який виглядав дуже дивно. Now I get on the plane and I wear what I refer to as my designer pajamas. Тепер же ж, коли я літаю, то надягаю на себе зручний одяг, який дуже нагадує піжаму. Now what's important is how do I tell children that in 1948 we dressed differently? Але як я можу розповісти дітям переконливо про те, що в далекому 48-му році ми вбиралися зовсім інакше? The most difficult thing is to figure out how to get people to transpose time. Взагалі найскладніше це змушувати людей якось переноситися в часі. Because they know it was long ago, but they don't know what goes with that. Тобто вони знають, що було колись давно щось, але як це було, вони не уявляють. So if they had a picture of my family in 1949, everybody would be laughing about we had hats on and gloves. Якби то побачили фотографії нашої родини в 48-му році, коли ми літали, то, мабуть, сміялися б, коли побачили ті костюми, і ті рукавички на руках, і шоломи тощо. But it was considered very special. We also dressed to go to the doctor. Dressed to go? To go to the doctor. If you went to the doctor, you wore gloves. Так само і коли ми йшли до лікаря, то були певні обов'язковості, наприклад, вдягали рукавички. So what's important about all of this is all that private social information we have to figure out how to tell people. Тобто дуже важливо якось виокремити усю цю приватну, соціально марковану інформацію, якось її донести до інших людей. And by telling them, that doesn't mean we have to write it down in words. І не обов'язково це записувати і давати комусь читати. But otherwise, as you just learned, you can't tell Тому що things є just from інші looking at способи, які ви щойно побачили на власні очі. Questions? Запитання. А чи не буде залежати дуже багато від того, якою буде концепція вашого музею? But won't everything depend on the concept of the museum? No. Ні. Чому? Why? Чому? Тому що ми можемо давати взуття як певний хронологічний зріз, або як лейбл певної фабрики. І будемо по-різному представляти вже і розвиток певної галузі, або лінія буде розповідати, якщо це якийсь територіальний або хронологічний. Концепція може багато чого розповідати. Ми всі починаємо з концепції. No, the wanting to help the audience predetermines what you want to do. Бажання допомогти відвідувачам буде визначати те, що ви маєте зробити. It is true you're not telling everybody everything. Так, не всім ви будете все розказувати. Though I want to tell them everything, but я розумію, що завжди хочеться розказати всім все, що ти сам знаєш, так? But you have to start with your concept. Але треба відштовхуватися від концепції. And the people. І дивитися на конкретних людей. And then you have to do your audience segmentation. Not only the audience that comes, but the audience you hope will come, not there. І треба проводити таке сегментування або ж ранжування відвідувачів, і не лише тих, які вже прийшли, але й тих, які ще, можливо, прийдуть. And then you have to ask them what they need. І питати їх, що їм потрібно. Often we ask them really. І ми часто їх питаємо. Here is a pair of shoes, what do you need to know? Ось вам, наприклад, пара взуття. Що ви хочете дізнатися про цю пару? Any other questions? Otherwise you get coffee.
Ще якісь запитання, чи будемо вже каву пити? Thank you, everyone. Всі зібралися і взяли навушники. Маякніть мені, коли будете готові. Скажіть, готові. Скільки з вас працюють у музеях, де 5 є, 5 працівників, до 5 працівників? Тобто зовсім манесенький музей. Ніхто таких не працює. У нас маленький, але не до 5. Ні, я маю на увазі працівників, а не виставлено предметів, експонатів. Нема таких музеїв. До 5, бо в моїй країні. Сам перепис зробили. У нас, здається, 35 тисяч всього музеїв. На нашу думку, 50% – це до 5 особовий склад. Тобто зовсім малесенькі. Це краєзнавчі музеї такого районного масштабу. Зараз про що ми будемо говорити? Як створюються виставки? Бо ми організуємо таку виставку, де ви матимете свої ролі. Різні. Я чому запитала до 5 працівників чи менше? Бо у нас же буде по 5, а мені кажуть, у нас немає таких музеїв до 5 працівників. Я в такому випадку кажу, але у вас буде зате 5 вкладено на вас обов'язків. Незалежно від того, скільки працює людей в цьому музеї, навіть якщо ви самостійно будете робити, ви повинні знати, які завдання на вас покладаються. Я інколи питаюся, яка зараз на тобі, який капелюх, коли розмовляєте зі мною, бо треба буде капелюхи міняти, залежно від своєї задачі. Я в 70-му році прийшла працювати в музеї, і виставки організовував куратор. Куратор інколи виконував обов'язки і директора, тобто на посаді був. Інколи вони разом організовували виставки. А все інше було на службі цієї виставки. Тобто власне теоретики або викладачі, вони мали дуже мале відношення до виставки. Тобто під контролем управляли виставку. Це директор або куратор. Або окремо, або вони разом. Ви також організовуєте виставки так само тут, так? Скажіть, якщо так, підніміть руку. Якщо ви так організовуєтеся, то тут є плюси і мінуси свої. Якщо куратор і як художник видатний, то це стає художнім проєктом, дуже унікальним, дуже чудовим. Якщо куратор недостатньо художній має натуру, то доволі все буде блідо. Куратор, він думає про своїх колег-кураторів і завжди хвилюється, що, можливо, непокоїться, що вони будуть критикувати, і що він не дотягне до їхніх стандартів. Але цього не трапляється, якщо куратор зацікавлений в аудиторії і працює на неї. Тобто ви сподіваєтеся, що він пристрасний куратор, і ви сподіваєтеся, що пристрасть його стосується тієї сфери, яка буде цікава іншим. Бо якщо це просто гола стіна в замкнутому колі, як ніби це був його приватний музей,
то це не матиме відношення до аудиторії. В 70-х роках у нас ми високополітизовані були, а я взагалі-то методист за освітою. Ми дуже по-різному підходили до організації виставок, і я буду навчати вас цього. І це була стара модель, але заполітизована. І вам буде корисно деякі рекомендації отримати для того, щоб трошки змінити підхід до організації виставки. Це називається командний підхід. Тобто передбачається, що весь колектив має своє слово в організації. Є зараз зовсім нова книжка вийшла. Щойно я тут на ці 2 дні її тут залишу. І вона присвячена мені, мене це дуже радує. Не можу залишити, тут підписана вона називається «Як створювати виставки». І це саме про те, як працює команда, колектив. Мені здається, що цю книжку на Амазоні можна знайти. Тобто спільно створюємо виставки. Тут лежатиме ця книга. Отже, колектив, команда у складі, як правило, 5. А ми працюємо над виставкою по 5 осіб. І ви отримаєте одну з цих ролей. Саме тому зараз у нас такий саме заняття, семінар. Тобто перший – це відвідувач, клієнт. Клієнт-замовник – це директор. Людина, яка вирішує так чи ні про все, тобто має останнє слово. Тобто графік, розклад, яка площа буде виділена під виставку, скільки, які кошти, обсяги. Тобто це дуже важливі такі речі. А той, хто працює на них, це керівник проєкту, зазвичай називається, а ми називаємо його брокер. Певним чином клієнт – це поганий хлопець, а брокер – це добрий хлопець. Брокер намагається всіх примирити, все по графіку виконувати, вирішує спори, відповідає за своєчасну доставку, транспортування, за графік, за розклад. У моїй країні, у всіх країнах. Коли національний музей будують, то саме за цією моделлю. І керівники проєкту мають спеціальну освіту і приходять з будівництва. І великі музеї мають колективи з керівником проєкту. І, в принципі, завдання цього менеджера проєкту таке саме, як на будівництві, коли ви будуєте величезні будівлі. Там є менеджер проєкту, який контролює все будівництво. Ми так само готуємо своїх людей, називаємо їх брокерами, і є у нас адвокати. Адвокати, які виступають на захист аудиторії, це один. Адвокати за конструкцію, за конструктивний план і адвокати за експонати. Консерватори, вони працюють на адвокатів, на експонати. Також мультимедійники працюють на адвокатів дизайну. А аудиторія – це і учні, відвідувачі, школи, вчителі. Вони виступають за аудиторію. В принципі, музейні методисти, вони виступають за аудиторію. А адвокати дизайну – це і є дизайнери, а адвокати експонатів – це куратори.
От саме тому ми даємо їм такі кумедні назви, і вони складають нашу команду. Я, коли це організовується, я дозволяю лише одному знаходитися в залі, бо іншим чином їх переповнюють почуття. Хтось скаже, мені треба відповідальний за колекцію потрібен, мені потрібні реставратори, тощо. Тобто вони намагаються від себе зібрати якомога більше людей, щоб не вигравати у спорі. А експозиція, виставку за природою – це суперечливі заходи. Навіть якщо ви єдиний відповідальний, то ви будете зі собою сперечатися. Бо ви щось хочете, той експонат, чи те хочете, хтось щось дорожче, щось вам дорожче з точки зору грошей, щось вам дорожче. От немає такої виставки, яка абсолютно без суперечок проходить, і всі лише насолоджуються організаційним процесом. Брокер відповідає за хороші манери. Чи можемо ми спілкуватися чемно? Ви можете якось це промовити трошки іншим чином, висловитися іншим чином. Коли ми говоримо про збагальність, це не обов'язково має бути у злісному ключі. Цивільно треба спілкуватися, але це не завжди можливо. Є зацікавлені сторони в усіх цих пунктах і великі зацікавлені сторони. Давайте поговоримо про Майдан. Хто в нас буде Майдан організовувати виставку? Там дуже багато зацікавлених осіб, там дійових осіб, які не погоджені з собою. Адвокати за аудиторією дуже корисно разом з брокером повинні відпрацьовувати всі ці моменти. Дизайнери теж мають багато питань вирішувати, який характер взагалі цієї справи, клімат-контроль, який має бути, до чого можна торкатися, тобто стратегії такого роду. А відповідальний за експонати, він буде вирішувати, як їх виставляти. Але маємо розуміти, що експонат на виду, будь-яким експонат на виду буде погіршуватися у стані. Треба, звісно, краще зберігати в запаснику його, щоб там було темно, температурний режим, і ніколи на нього більше не заходити. Але все, що можна виставляється, все, що можна бачити, це завжди не дуже добре для експонату. А що це означає не дуже добре для експонату? В якому обсязі? І часто погані хлопці кажуть, та мені все рівно виставлятиму цей експонат, щоб його бачили. А директор, я працювала на нього в Австралії, в Національному музеї, він каже, я коли востаннє дивився на свою візитівку, то я була директором, вона так відповідала на всі аргументи. Я вже тоді була директором. Отже, всі ці ролі, клієнт, який наприкінці, це його останнє слово, так чи ні, не зарано, бо ті, хто ви будете клієнтом, ви пам'ятаєте, буде розмова, не те, що я хочу так і так. Але будуть директори не зацікавлені, але ви маєте бути всі просто чудовими клієнтами. Брокер, який примирює всіх, і що організовує експозицію, визначає час, скільки потрібно для організувати, і адвокати дизайну, і експозицій. От все я роз'яснила, є запитання? Зв'язки з громадськістю хто? А ще те кошти знайти. Теж треба людину. Інколи це відбувається на цьому рівні, тут. І з владою відносини отут, на цьому рівні, а тут пошук коштів. Залучення коштів.
Тобто все буде залежати, скільки у нас коштів і яка аудиторія повинна бути. То інколи це організовується на цьому рівні, аж тут. Майже завжди тут всі ці питання вирішуються. Інколи вони і борються з цими людьми. І ми сподіваємося, ті, хто буде клієнтами в нас, ви сподіваєтеся, що вам подобатись буде аудиторія, а не просто гроші. Але багато разів ми були в таких ситуаціях, коли директор знає, що вони гроші будуть і виставка відбудеться все рівно. Наше завдання, як корисною її зробити для громадян. От у вашому музеї на цьому рівні вирішується. Ще є запитання? Маємо проблему з командним підходом. Вони між собою сперечаються. У кожного свої погляди. Ви подивіться на свій аркуш. Яка думка, який погляд там є? Запитання. Давайте зупинимося на цьому погляді. Погляд має, думка має бути тут. Ось тут має дбати про думку, про погляд. Точку зору. Що це за точка зору? От ми зараз щойно виставляли взуття. Шкіряне взуття – це дещо інша експозиція, ніж взуття для вечірки з приводу дня народження. Є соціологічна експозиція, де взуття виставляється, а інша об'єктова або предметова, де для дня народження виставляється взуття. Ну, але навіть якщо розглядати взуття як об'єкт, експонат, то що ми хочемо, щоб винесла аудиторія? В чому полягає мета цієї виставки? А чому нам не все рівно має бути? І чому не все рівно всім? Хтось мені казав про краєзнавчий музей, розповідав у Львові. Коли ви організовуєте краєзнавчі музеї у нашій країні, наприклад, то в точці зору має бути два моменти. Чи віримо ми в еволюцію? І якщо так, то краще нам цьому собі признатися. І чи вважаємо ми, що наш музей взагалі має діло до глобального потепління або збереження планети? Якщо так, оце позиція краєзнавчого музею має бути така, незалежно від того, промовляють вони це вголос чи ні, саме так їм виставляти свої експозиції. Звісно, я б хотіла, щоб це промовлялося. Історичні музеї, яка їх позиція? Чи ми розповідаємо лише про переможців? Тобто це історія влади, чи хто відповідальний? Чи ми говоримо розповідаємо про людей, нюанси, різні люди, проблеми між ними? Коли я починала, історичні музеї розповідали про багатіїв і переможців, про владу. Багато музеїв розповідають про ті сили, які творили історію, або про групи меншин, про іммігрантів, що їм потрібно було. Тобто один і той же музей одного типу, але різні дуже виставки, так? Художні музеї, коли розпочинали, то західне мистецтво виставляли білошкірих у моїй країні, художників білих. Зараз виставляється мистецтво з усіх куточків світу, і чоловіки, і жінки, і сюди кольорова народи також, нація. І вони закуповують нові артефакти, музеї повсякденного життя, побуту. Розповідали про шляхетних селян,
А зараз більш різнобічно показують життя селян, яке було їх побут і які проблеми. Тобто раніше розповідали про все найкраще, і нікому не спадало на думку думати про те, що комусь було важко і тяжко. Це от позиція така. І інколи це позиція всієї організації в цілому, але не буває такого, що зовсім немає позиції. Навіть з найоб'єктивнішого погляду, навіть безпристрасно ми будемо розповідати навіть про погоду. Не буває так. Зараз я вам покажу, як можна у часі все це розмістити. Ось це відкриття. Я буду йти в зворотньому напрямку. Можна назвати це день перший. І ми називаємо цей день днем першим тому, що і після того є життя, день другий і так далі. Якщо йдеться про здоровезний національний музей, то важливо, щоб всі пам'ятали, що після дня першого життя не завершиться. Але не можна, щоб і гроші і все інше закінчилося в день перший, бо будуть помилки, яких не виправиш. Тобто пам'ятаємо завжди про те, що і надалі буде життя, і не можна все зробити за один день, всі публікації, всі замовлення, всі групи. Життя ж не таке. Але всі хочуть бути в перший день, і президент за почтом, і після того хоч потоп, як то кажуть, хоча це не вірно. Але уявімо, що в наших цілях це все ж таки день перший. Ось це встановлення і виготовлення, навіть якщо ви все робите самі. І навіть якщо процес триває тиждень, доведеться все ж таки все це зробити і витратити на це час. І у цей час недобре, коли нові ідеї з'являтимуться. То треба теж віхи розставити, і щоб одна з таких віх позначала точку, коли ідеї зупиняються. Їх більше має не бути. З цим доведеться змиритися. Ви смієтеся, можливо, наражалися на такі проблеми. Ну, я ж бачила, як ви реагуєте, кажете, ага, чому ж то раніше вона нам про все це не розповідала, коли це актуальне було. Ну, ось заберете з собою ці малюночки, може, колись стануть у пригоді. Отже, в якійсь точці у часі ідеї, нові ідеї мають просто зникнути, і все. Ось це момент найбільших повноважень дизайнера. А ось тут найбільші повноваження належать куратору. Кураторам, звичайно, подобається думати, що у них завжди максимум повноважень, але це не так. І ось добре, якби всі ідеї прийшли в цей момент до куратора, бо інакше пізніше дизайнер працювати не зможе. І навіть якщо доведеться просто експонати розкласти по вітринах, треба буде прийняти рішення про те, що все це добре виглядає, і не пригадувати, що про щось забув, бо вже пізно.
Розумієте, про що я, так? Ось, взагалі, протягом першого тижня куратором найвеселіше. І дизайнер вже тут, у команді, так само, як і той, хто розважатиме інших. І методист теж може казати, ой, школярі приходитимуть по 32, бо стільки в автобус влізає. І одразу, як автобус припаркується, треба, щоб місце для них було в музеї, бо вони групою ходитимуть. А методист казатиме, я перепрошую, але яким чином інваліди на візках сюди влізуть? Або ж треба подумати про те, яким чином діти зможуть дотягнутися до висоти, на якій виставлені експонати. І тоді вже всі ці пропозиції будуть братися до уваги. І ось тут на все клієнт матиме сказати своє так або ні. Бо все має бути повернуте все ж таки до клієнта. Бо саме від клієнта залежить точка зору, і я не хочу, щоб прийшов клієнт на відкриття і сказав, та це ж зовсім не та виставка, про яку мову ми вели. Презентація повинна має відбутись. І будуть всі казати, ні, треба його зупинити, бо не зрозуміло, чого він хоче. І в якийсь момент треба буде покласти цьому край. Ось ви знаєте, як кров циркулює у вашому тілі? Ось, мабуть, саме так. Ви знаєте всі, що серце качає кров, і кров поступає до кінцівок, і коли ви ходите, то з кожним вашим кроком кров іде нагору до серця. І завдяки серцю кров перебуває завжди там, де вона має бути. І я не хочу, щоб кров припливала до якогось одного органу і унеможливлювала його дії. Адже у нас є день відкриття, і нам треба встигнути все зробити. А великою хворобою музеїв є те, що головним болем музеїв є те, що доводиться весь час боротися з тими новими ідеями, але ось цей момент ідеї мають закінчитися, і все має бути зроблено до цієї дати. Я взагалі люблю закладати якусь гнучкість у виставку, щоб у день другий ці ідеї можна було реалізувати. І щоб не застила виставка на багато місяців. Дуже добре, коли можна щось поміняти, якось втрутитися. І одразу після початку треба думати і говорити про майбутні зміни, щоб якось їх вбудувати або ж закласти. Має це сенс для вас? Запитання? Ну тоді ще один календарик такий намалюємо. Або ж план-графік цього разу з точки зору аудиторії, відвідувачів. Хай буде тижні тут, а тут хай будуть місяці. Місяців, а тут 7 днів. Ранок і пообіддя.
Вам треба завжди знати, коли і хто до вас у музей приходить. Я розповім про те, як це в моїй країні. Розпишемо місяці. Групи школярів у нас не приходять до музеїв у вересні, тому що школа починається у вересні. У вересні ще школярі не дисципліновані, то починають їх водити по музеях в жовтні, в грудні і в січні. Дуже багато свят, ніхто до музеїв не приходить. Потім у лютому, у березні багато школярів, а так само, як і в квітні і в травні, а в червні вже ні, тому що шкільний рік закінчується. Отже, можна шкільні групи ось таким чином у нас позначити. Щось таке приблизно. Але лише вранці вони приходять. Ну, у нас в Америці. І виходить, що після обіду в музей порожній. Ось коли таку вправу робиш, хай це у нас буде неділя, понеділок і так далі. Ось коли в різних кольорах отаке вимальовуєш, ще й канікули треба врахувати, а в США канікули є на Різдво, потім в березні-квітні на Пасху, ну і зрозуміло, літні канікули. Ну, окрім школярів, ще є туристи, ще й люди похилого віку, всі вони по-різному по музеях їздять, і всім щось потрібно. І вам треба знати все це про свій музей по місяцях, по сезонах, по днях, тижні. Тому що коли виставка готується для якоїсь конкретної аудиторії, треба знати, коли ж ця аудиторія приходитиме. Що стосується дитячих музеїв, то в цілому виходить 120 днів на рік, якщо без канікул і без інших проблемних періодів. А так ми знаємо, що в інші місяці, тижні школярі не приїжджатимуть. У вересні багато американців беруть відпустку, отже, вересень – це у нас туристичний сезон, це теж треба враховувати. І відповідним чином готуватися. І думати, які програми підготувати і на коли саме. А коли в школах канікули, то, мабуть, треба щось продумати для родин. І пам'ятати при тому, що ось у вівторок, у другій половині дня нікого взагалі, напевно, не буде. І таким чином розписати програми по місяцях, по тижнях. Ось уявімо собі ось таку синусоїду. Музеї під відкритим небом мають інакшу синусоїду, ніж музеї традиційні. Це нікого не здивує, я думаю. Все це треба знати, про все це треба пам'ятати. Запитання будуть якісь? Добре.
Отже, у вас тепер є всі знаряддя для того, щоб почати створювати виставку. Ну, хіба що в колекції як такої немає, команди однодумців ще немає. Скільки з вас сидить поруч із людьми, яких ви знаєте, яких ви любите? Зараз пересаджувати почну. Ви з одного музею? Ні, якщо ви з одного музею, будь ласка, пересядьте кудись. Треба опинитися в команді з кимсь іншим. Отже, раджу вам розпорошитися по аудиторії. Якщо ви сидите з тим, хто вам подобається, сядьте поруч із тим, хто вам не подобається. Вам ще ж в реальному житті доведеться працювати з незнайомими людьми. Так само і краще вправлятися зараз. Ну і можна порахувати до 5 або до 10 для того, щоб заспокоїтися завчасно. Порахували до 5, знову порахували до 5. Розрахуйтесь і запам'ятайте свій номер. Перша, друга, третя. 5. Від 1 до 5. Where am I? What number are you up to? This is group 1. Це у нас перша група буде, далі друга група, потім третя група. Хто там у нас наступна перша? Перші, піднімайте руку. Ви клієнт. Ви клієнт. Клієнт перший, номер перший, всі, кожен номер перший клієнт. Номер 1, клієнт. Номер 2, це брокер. Номер 3, адвокат за аудиторію. Тобто виступає від імені аудиторії. Номер 4, дизайнер. Номер 5, 4 дизайнер. Номер 5. Це зміст наповнення, об'єкт, експонат, куратор. I'll do it again. Так, ще раз повторимо. Тиша, запала, тиша. Номер 1. Тиша, всі тихо, стихли. І двері хай відчинені. Треба, щоб залишив двері відчинити. Номер 1 – це клієнт-директор. Номер 2 – це менеджер проєкту або брокер. Номер 3 – методист. Виступає за аудиторію, від аудиторії. 4 дизайнер. І 5 – контент, куратор, наповнення, експонат. Всі в групі сидимо віч-навіч, так, щоб бачити один одного. Щоб їм було над чим працювати. Колекції ваші зараз отримуєте. Я буду вам листівки зараз видав. Листівки. Головне, щоб ні до чого вони ні про що були, ні до чого не прив'язані. Ще в нас тут залишилися зайві трохи, то нічого, хай будуть. Отже, тиша, тихенько. У мене ще є листівки. Це ви можете позичати в нас наші експонати, якщо вам ваша не подобається, геть не до вподоби. У нас є такий чудовий музей, який ділиться, дає вам, можете позичити, можете взяти в оренду експонати.
Ще роздамо. Аж меню залишимо тут. На столі буде, щоб ви знали, ви можете позичити, ви можете підійти і подивитися, що тут можна ще взяти до своєї колекції. Ми тільки розібрали всього. Що, природа, квіточки, природа, скульптура. Давайте їх спробуємо систематизувати. Орнамент, скульптура. Ну, оце виходить, що все мистецтво. Мало якусь свою історію. І вже від цього будемо відходити експонати дотичні. Тобто у нас, по-перше, треба знати музей чого, від того, значить, що ми представляємо, що ми Ну, дивіться, для прикладу, музей Хмельницького, ми можемо взяти щось схоже на це будівництво, буде пані Петрова. І лайнери, і якісь місцини. Це хтось людина, яка подорожує по світу. От у мене відтоді вже подорожує. Чекайте, у нас є замовник, який вже сформував. Отже, це завдання, і ми не будемо його сьогодні виконувати. Воно не на сьогодні лише, на завтра ще перенесемо, завтра ще ускладнимо, але це перше завдання. Отже, як буде називатися ваша виставка? І не те, що квіти Західної України, не треба спрощувати собі. Не дякую за таке, не треба нам. Так, і не історія. Там, скажімо, башт. Щось. Десь у вас має бути від 7 до 10 листівок. 7-10. Можливо, у вас більше, але давайте зробимо виставку на 7-10. Ну, якщо ви все легеньке будете придумувати, це простеньке, то я буду ускладнювати завдання. Так, 7-10 листівок у відповідній послідовності. Тобто, якщо це наратив буде, то в послідовності. Якщо не наратив, значить перше починає сюжет і далі. Назвіть 3 аудиторії, назвіть 3 цільових, що їм потрібно, ваших аудиторій. Які категорії? І назвіть 3 різні стратегії. Ваші, наприклад, перша стратегія для однієї аудиторії, друга стратегія для другої аудиторії, третя стратегія для третьої. Я хочу знати, якою буде ваша головна аудиторія цільова. І стратегія друга, третя – це допоміжні стратегії, тобто вони щось привнесуть, але не працюватимуть на головну аудиторію. Завтра будемо таблички розробляти, але не сьогодні. Ваш клієнт – це ваш речник, рупор, бо коли ви викладете на підлозі вашу виставку послідовності, ми будемо далі робити презентацію цих листівок. Отже, 7-10 нехай буде, 7. Від 7 до 10. Назва виставки, і це не простенька назва має бути. Не простенька, не спрощуйте. Головна аудиторія, і ще 2 аудиторії цільових, і що їм потрібно розповісти, і 3 стратегії. От над цими питаннями ви працюєте. Зрозуміло всім? Всім зрозуміло. 3 стратегії.
стратегії. Тобто ось так ми зробимо можливим донесення до аудиторії суті цієї виставки. Це буде про стратегію. І ще один момент. У мене є листівки, якщо вам не подобається або хочете обміняти, то тут лежать. Ви можете, той, хто відповідає за експонати, надіслати його сюди, він принесе вам нові експонати. Вітаю! Вітання всім! Завтра вранці. Готові всі, візьміть навушники, слухаємо. Завтра об 11-й ми починаємо роботу. Ви можете залишити листівки, так, як вони лежать. До 12:30 маєте закінчити це завдання. Хто у нас другі номери, Брокер? Ви будете рахувати час, лічити. Завтра можете прийти, коли заважаєте за потрібно, але до 12:30 закінчите. 5-7 листівок в порядку, назва виставки, експозиції, ваша позиція. Інколи можна назвати це припущення, які ми робимо щодо наслідків і результатів для аудиторії. Це позиція ваша. 3 аудиторії. Одна аудиторія цільова – це головна. 3 стратегії. Мають бути готові до 12:45. Одна стратегія для кожної цільової аудиторії по одній стратегії. І брокер буде готовий виступити з презентацією. Презентація. Ось вам схема для презентації. Отак ви будете виступати. Це план вашого виступу. На дошці. За таким планом моя група, назва. Ось наші листівки в такому-то порядку. Ось як ми їх виставляємо. Ось наша позиція, точка зору.
залиште все так, як є. Але щоразу при виступі всі аудиторія підійде до вашої групи. Отже, ви маєте розкласти все в порядку, бо якщо це буде на підлозі і нам потрібно дивитися, то на 60 маєте розрахувати так, щоб ми все бачили. Ваш дизайнер нехай попрацює над тим, як виставити презентацію на огляд такої аудиторії. Дизайнер номер 4, номер 4, ви працюєте над тим, як буде виглядати експозиція. Це моя колекція, до речі, листівок. Я вже багато років збираю. Якщо ви повертаєтеся на роботу, у вас є листівки, приносите до моєї колекції, бо в мене тоді з України буде ще колекція листівок. Після обіду розпочнемо з виступами вашими. І за таким планом, точно за таким планом, як написано тут, виступайте. Номер 1 буде виступати, це директор. І кожен виступить, а після виступу будемо аплодувати. Я також скажу декілька слів, але будемо аплодувати, бо нам треба підтримку висловити з боку групи. Всі молодці, то треба дати їм знати, що вони молодці. А потім буде перерва. У нас завтра 4 заняття. Перше заняття – це закінчимо завдання. Друге – це виступи ваші. Останнє буде запитання, а всередині я ще ускладню вам завдання. Отже, так і ви залишитеся в цій групі, в якій працюєте, але ускладнимо ваше завдання. Добре? Ну, це з мого боку я виступила. Отже, зустрічаємося завтра об 11. Це ще раз повторюю. У нас в кінці є невеличке для вас видання, не наші, але по неформальним освітам музеях. Тому на музеї, я думаю, вистачить всім. Групове фото ми зараз зробимо, якщо ви не проти, так? Так. Сьогодні і завтра зробимо. Ну, в принципі, все. Дякуємо, що мали терпіння і силу. Дякую. Завтра ще вранці оголошення. Я підійду до вас до обіду, ви не скажете мені назву виставки вашої. Але якщо вона проста, я її скасую, відхилю. Дивіться. Всім до побачення.